Вітаємо на інтері. 12 година. Час на випуск новин. Почнемо з подій на сході. Напруженою залишається ситуація в районі Дебальцевого. Після нічних обстрілів терористи знову активізувалися на цій ділянці. Зранку вогневих ударів було завдано по українських позиціях у районі населених пунктів Нікішине, Чернухине та Славне. Втрат серед військовослужбовців немає, повідомляє штаб АТО. За інформацією Луганської обладміністрації, в селі Трьохізбінка загинула жінка після того, як здетонував снаряд, випущений з підконтрольної бойовикам території. Зранку терористи також обстріляли мирні квартали в населених пунктах Тоненьке та Орлівка в Ясиноватському районі Донеччини. Останні зведення з передової дивимося в наступному сюжеті. На найближчих до Донецького аеропорту позиціях силовиків у селищах Піски та Первомайське про затишшя давно забули. Вибухи та стрілянина не стихають. Бійці кажуть, їм протистоять регулярні частини російської армії. Бомбили нас мінометами. Спасибо Путіну за достойного противника. Підрозділення Псковської дивізії воздушно-десантних військ і такі, також і остальні підрозділення Російської Федерації, регулярної армії. Але відступати тут ніхто не збирається. До масованої атаки готові. Тут у нас дуже хороші укріплені позиції. Навіть якщо не в техніки більше, то ми їх зустрінемо достойно. Це 100%. Люди, які залишилися жити по суті на лінії фронту, показують, що періодично залітає на їхні подвір'я. Ну, це ще нічого. Там є містами до нас не добралося. Це осколочно-фугасні. А там були фугаси. Там воронки метра по два, по два з половиною в глибину. А наш фугас, він вже заглубляється, а потім взривається. Ну, до нас такі не долетіли. У прифронтовій зоні немає світла, складнощі з будматеріалами і склом. За пенсіями люди змушені їздити за кілька десятків кілометрів і стояти у чергах по кілька днів, адже більшість чиновників порозбігалися. Не приймав українську власть. Ті уїхали взагалі в Росію. Председатель сельсовета збіжав такой матери. Нам бы немножко линия фронта чуть отсунулась, мы бы как-то перезимовали, и люди и вернулись, начали восстанавливать свои дома. На Луганщині бойовики атакували блокпости в районі траси Бахмутка, а також поблизу селищ Нікішине і Чорнухине. Це передня лінія фронту. Військові змушені були відкрити вогонь у відповідь. От наші бліндажі рядом, от в нескольких метрах, 10. Вон, видно, як навіть міна садилась, слід залишився, вона розірвалася. І там рядом отак накривали. І часто ви так? Часто. 3-4 часа. Днем буває по 3, по 4 навіть. На лінії фронту активізувалися і диверсійні групи бойовиків. Вони ставлять розтяжки і мінують об'єкти інфраструктури. Напередодні вдалося ліквідувати одну з таких груп, яка планувала підірвати залізничні колії і станцію у передмісті Дебальцевого. Вибухівку заклали в один із вагонів. Неподалік були знайдені радіокеровані передавачі. Якщо б це все підірвалося, ну, наслідки, самі, як розумієте, були б катастрофічними, так як було б рядом є жилі приміщення, де проживає мирне населення міста Дебальцево, плюс було б пошкоджені дорожнє полотно залізної дороги. На передовій бійці постійно чекають нападу. Навіть у землянках у кожного поряд із ліжком лежить автомат, патрони, а дехто під матрацом ховає і гранати. Кажуть, так спокійніше спати. Така земляночка, нас самі обрудували. Бронежилет, каска, зброя. У кожного є зброя, видно. Під рукою чуть що, зразу вискакуєш. Або ховаєшся. Теж треба вміти. Активно військові готуються до зими, запасаються дровами та теплими речами. Все доводиться добувати власними силами. Із забезпеченням у армії все ще проблеми. Рятують волонтери, привозять їжу, спальники, медикаменти і прилади нічного бачення. Волонтерам дуже велике спасибо, що вони приїжджають, ризикують свою життя, але приїжджають і привозять нам дуже багато ту саму їжу, та тепле більйо, допустимо, все. Якби на нашу державу не надіялись, так, то ми б тут без голоду померли б і замерзли. На рівні з військовими в зоні бойових дій перебувають і капелани. Тільки у них замість зброї слово Боже. Отець Іван уже втретє приїздить на передову, привозить хрестики та іконки, а також сповідає бійців. Деякі з них навіть вирішують фактично в окопах прийняти хрещення.
минулого тижня мав дві тайних хрещення. У Вуглегірську наших двох хлопців хрестив досить таке поважного віку, вже десь 28 років одному, і одному десь вже 40 було, так. Тобто на війні вони прийшли до... На війні вони прийшли до Бога. За даними розвідки, на Донбас продовжує прибувати російська техніка. Також велике угруповання російських військ стоїть на кордоні. Олександра Козакова, Руслан Смищук, Веніамін Трубачов, телеканал «Інтер». У Донецьку цієї ночі не вщухали обстріли. У всіх районах міста були чутні залпи та вибухи важкої артилерії. В міській раді повідомляють, через бойові дії знеструмлено дві котельні в Куйбишевському районі. Електропостачання відновлено, однак без опалення залишилися 48 будинків. Повністю без світла мешканці селища Трудовське та понад 1000 будинків Октябрського. Зараз ситуація в місті відносно спокійна, громадський транспорт працює в штатному режимі. А от напередодні в Донецьку у результаті бойових дій загинули діти. У дворі 63-ї школи, вона розташована неподалік аеропорту, вибухнув снаряд, двоє учнів загинули, ще чотирьох госпіталізували. У штабі АТО зробили офіційну заяву. Ми за будь-яких умов не ведемо вогонь по тих точках бойових дій, які знаходяться на території населених пунктів, тому що це може завдати шкоди мирному населенню. Винні в Донецькій трагедії мають бути покарані. Про це заявив напередодні речник МЗС Євген Перебийніс. За його словами, міністр закордонних справ Павло Клімкін уже звернувся до представників ОБСЄ з проханням якнайшвидше розпочати розслідування трагедії. Під Маріуполем вночі та зранку відносне затишшя, обстрілів українських блокпостів не зафіксовано. Пасивність ворога військові пов'язують не тільки з намірами дотримуватися миру, як з нельотною погодою, яка заважає роботі повітряної розвідки. Однак ще вчора терористи активно обстрілювали українських силовиків у Новоазовському районі. Детальніше про те, що відбувається на Південному Сході, у нашому матеріалі. Ситуація під Маріуполем залишається напруженою. Мінометники так званої ДНР кілька разів обстріляли околицю міста з боку села Чермалик, тим самим знову порушивши Мінську угоду. За словами наших військових, постраждалих немає, уся техніка уціліла. Обороноздатність міста проконтролював напередодні заступник секретаря РНБО Михайло Коваль. Ми робимо все для того, щоб спрогнозувати ситуацію навкруги, не тільки міст, з кожною годиною, з кожною хвилиною, з кожним днем все більше укріплюємо ті позиції, які нам довірені. У самому Маріуполі напередодні в день було чути вибухи і канонаду. В штабі АТО заспокоюють. Це наші військові відпрацьовують бойові навички. Укріплювати оборону міста приїхали досвідчені фахівці, механіки, танкісти зі знаменитого наукового центру ДЕСНА. Вони облаштовують свої позиції, готуються боротися за українську землю до останнього. Замаскували танк, тому що невідомо звідки, коли підійде який ворог, і потрібно, щоб техніка була максимально замаскована. З повітря, звісно, у нас маскировочних сіток немає, не знаю, може міністерство дасть виділити пізніше. З боку акваторії загрози для маріупольців немає, запевняють прикордонники. Військовослужбовці постійно патрулюють кордон з моря, запевняють, якщо сусіди нападуть, готові дати гідну відсіч. Я не думаю, що вони ризикнуть. Ну, якщо ризикнуть, то отримують непосередньо достойний відпор. Зброя є, найголовніше. Є зброя, є паливо. Ігор Цуркан, Ірина Льницька, Ельвіна Сеїдбулаєва, телеканал «Інтер». Вибори у ДНР та ЛНР нелегітимні. Євросоюз офіційно заявив про невизнання голосування на Донбасі 2 листопада. Акція суперечить духу і букві Мінського протоколу, йдеться в декларації Ради ЄС. У тексті навіть саме слово «вибори» беруть в лапки. Крім того, в ЄС наголосили на відповідальності російської сторони і закликали Кремль відвести незаконні військові сили, найманців і техніку та забезпечити на українсько-російському кордоні постійний моніторинг ОБСЄ. Псевдовибори 2 листопада на сході України засудив і держсекретар США Джон Керрі. Виступаючи на прес-конференції у Парижі, американський дипломат нагадав, що Сполучені Штати та світова спільнота не визнають цього голосування. Керрі закликав терористів зупинити насильство. Також очільник американської дипломатії звернувся до Кремля з порадою зробити вибір. За його словами, санкції у відношенні Росії скасують, якщо Москва виконуватиме Мінські домовленості. Інакше тиск на Росію лише посилиться, пообіцяв голова Держдепу.
Влада Канади занепокоєна просуванням російських військ до кордонів із Україною. Таке повідомлення з'явилося на сайті Міністерства зовнішніх справ цієї країни. На думку глави відомства Джона Берда, Кремль щосили уникає мирного вирішення конфлікту. Берд вимагає негайно відвести російські війська від кордону та вивести війська з території України. А також наполягає на дотриманні Мінських угод. Диверсійну групу, що готувала низку терактів у Львові, затримала СБУ. П'ятьох громадян України завербували спецслужби РФ. Чоловіки пройшли підготовку у спеціальному таборі на території Росії. Терористи планували вибухи на Львівщині, зокрема на об'єктах критичної інфраструктури та оборонно-промислових комплексах. Під час обшуку у квартирах зловмисників вилучили 4 гранати та інструкції з виготовлення вибухових пристроїв. Проти затриманих розпочали кримінальне провадження за статтею «Тероризм». Запорізька міліція затримала 10 членів злочинного угруповання, яке налагодило канал постачання зброї із зони АТО. Це жителі Запорізької, Київської та Одеської областей. Вони нелегально перевозили зброю та боєприпаси із зони бойових дій та продавали в Україні та країнах ближнього зарубіжжя. Правоохоронці провели понад півсотні обшуків, вилучили 5 гранатометів, 4 кулемети, 15 автоматів Калашникова, 15 гвинтівок та понад сотню гранат, а також артилерійські та крупнокаліберні снаряди і 3,5 тисячі набоїв до різної зброї. Арсенал доправили на експертизу, і зараз слідчі перевіряють, чи не належали чоловіки до незаконних формувань та чи не мали причетності до вчинення диверсій та терактів. У Черкасах бійців АТО не перший місяць годують обіцянками. У серпні місцеві депутати виділили майже 2 мільйони гривень на потреби вояків. За вікном вже листопад, бійці ще ні копійки не бачили. Куди поділи державні кошти – про це в наступному сюжеті. 1 600 000 гривень на каски, бронежилети і тепловізори для бійців АТО. Сума пристойна. Її виділили черкаські депутати. Щоб уникнути тендерних процедур, гроші розділили між усіма департаментами виконкому. Вони й мали провести закупівлі. Відтоді минуло майже 3 місяці, але жодної копійчини не потратили. Тобто саботаж і політика з домішками політики. Тобто саботується навмисно. Навмисно відбувається саботаж. Чому департаменти, керівники департаментів не розібралися в цій ситуації і не сказали ще там місяць, наприклад, назад, що отут може бути проблема, от цього ми не зможемо зробити. Чиновники кажуть, витратити гроші не можуть. Мовляв, їх виділили з бюджету розвитку міста. Це особлива стаття витрат, що передбачає закупівлю товарів не дешевше 2 000 гривень. Більша ж частина амуніції коштує менше. Однак чому ж тоді не придбали генератори чи бронежилети, які вартують дорожче 2 000? Чиновники пояснити не в змозі. Надо розбиратися. Я ж ще раз вам говорю. Коли було рішення прийнято комісією? Когда? Кому оно было принято? Разбираться в конкретном каждом случае. Черкаські активісти, волонтери не стали чекати, поки чиновники в черговий раз почнуть розбиратися. Прийшли на сесію міськради, щоб змусити місцеву владу виконувати свої обов'язки. Вже 31 грудня невитрачені кошти знову повернуться у бюджет. І невідомо, чи їх знову захочуть виділяти. Якщо у вас на сьогоднішній день, 2 місяці, не можете вирішити питання, щоб хоч що-небудь дати, у нас хлопці стоять на блокпостах, на сплять на землі. Генератори їм потрібні, обов'язково. Після спілкування з активістами чиновники пообіцяли вже сьогодні зібратися і внести зміни до списку закупівель усього необхідного для бійців. Альона Завора, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал Інтер, Черкаси. Виготовляти міні-пічки для військових вчаться школярі на Буковині. Невеличкі саморобні обігрівачі роблять з листового металу. Середину начиняють шматками сухого спирту. Фляга води на такій пічці закипає за лічені хвилини. Про дитячий хендмейд далі в сюжеті. Шаблон металевої пічки школярі знайшли в інтернеті і одразу ж взялися за виготовлення макетів. Зробили їх з картону, дещо довелось додумувати самим. Є трошки інші міні-пічки, але вони більш складніші і більш затрат, буде більше затрат треба. Ми вибрали саме оптимальний, те, який може робити і не тільки 11-класник, починаючи з 7-го, 8-го, 9-го класу. Поки молодші школярі роблять макети, старшокласники обробляють метал. 16-річний Микола береться вже за третю пічку. Звичайно, це важко робити, і чим раз, тим краще виходить. Зразу приходить якесь натхнення, яке тобі допомагає це робити з задоволенням.
Розмір цієї саморобної пічки 8 на 10 сантиметрів. Основу з'єднують металевими заклепками. Усередину вміщується 6 таблеток сухого спирту. Фляга води на ній закипає за лічені хвилини. Ми знаємо, що скоро зима і нашим солдатам потрібна не тільки підтримка нашої влади, а й підтримка всіх. Таких саморобних пічок лише в Глибоцькому районі вже виготовили більше півсотні. Їх відправили на передову разом із дитячими листівками. Школярі придумали всередину помістити папірці із побажаннями. Дуже багато таких прекрасних розумних речей виходить. Це по ініціативі дітей, не по ініціативі вчителів. Для нас було більше таке, що організувати це. Ідею учнів Глибоцького ліцею перейняли по всій області. До кінця місяця таких міні-пічок на передову відправлять ще принаймні за 200 разом із теплими речами і грошима від дітлахів. Олена Мітясова, Ольга Паламарюк, Ігор Іга, новини телеканал Інтер, Чернівецька область. Продовжуємо випуск. Хочеш помитися, не лягай спати. Приготувати їжу, нема чого ходити на роботу. Такий графік подачі води в Ужгороді. Містяни скаржаться на незручність та ще й вартість води. Одна з найвищих в Україні – 12 гривень за кубометр. У мерії кажуть, ситуацію можна було б змінити, якби казначейство повернуло місту 60 мільйонів, які зараз блокує. За ці гроші відремонтували б труби та встановили насоси. Тоді вода стала б дешевшою і була б у селях цілодобова. Так само, як у цьому фонтані в центрі Ужгорода, немає зараз води і вдома у Вікторії. Вона за графіком лише 8 годин на добу. Для нас цей графік дуже незручний. В обід, відповідно, 2 години, якщо дитина не спить, ти теж не встигаєш зробити домашні справи. Ну і ввечері, якщо, наприклад, малюк лягає пізно спати, то ти можеш навіть не встигнути прийняти душ. У Мар'яни двоє малюків, жінка бере одяг двічі на день. Малих треба купати. Води родина може використати до 20 кубів щомісяця. Коли ціна за кубометр зросла із 6 до 12 гривень, це відчутно вдарило по сімейному бюджету. Взагалі не розумію, чим керуються чиновники, коли збільшують тарифи у 2 рази. Ну, я розумію, там на 20% збільшити, на 50%, але щоб збільшити у 2 рази і не покращити ніяк сервіс. У мерії запевняють, ціну можна зменшити, якщо відремонтувати трубопроводи і замінити застаріле обладнання. А якщо встановити додаткові насоси, то вода тектиме цілодобово. Ціна питання – 20 мільйонів гривень. І гроші в бюджеті міста є. На рахунку 61 мільйон. Однак казначейство їх не дає. Просто рахунок контролює Київ. Вони на щось інше їх витратили, там, не знаю на що. Можливо, там якісь великі компанії-підрядчики мають більше лобістських можливостей. Я спілкувався і з мерами з інших міст. Треба, щоб кожне місто мало свій рахунок не в казначействі, де в Київ хтось рішає, а в Ощадбанку, державний банк. І лише місто ним розпоряджалося. А поки чиновники міркують, ужгородці пристосовуються до графіка і мусять звикати до нової ціни на воду. Альона Завора, Марина Коваль, Юрій Ковальов, новини телеканал Інтер, Ужгород. На захист українських солдатів стали дизайнери. Представники фешн-індустрії розробили особливі аксесуари. Це незвичний погляд на традиційні українські віночки. Їх збираються продати на аукціоні, а гроші віддати для поранених в АТО солдатів. Більше про товар та про те, скільки планують вторгувати, розповість Ольга Сас. Вони не можуть залишатися осторонь навіть тут, у Києві. Бої на Сході позначилися на творчості дизайнера Івана Фролова. Його вінок заквітчений чорним. Такі часи зараз далеко не найкращі для України. Іначе на противагу чорним часам поряд рясніють білі квіти. Це вінок модельєра Андре Тана. Його назвав символом відродження, яке мусить пережити країна. А ось творіння Олени Бурби. Вінок у традиційних барвах дизайнерка оздобила кришталем та ексклюзивною тканиною. Пока ми робили наш вінок в нашому шоурумі, дуже багато наші клієнти заходили, говорили, що це за красота, чому ви такого не робите на продажу. Вот, и не хочеться розчаровувати, але я думаю, що він має бути ексклюзивним. В свої творіння кожен вклав свій смисл. Ось цю срібну прикрасу авторка порівнює із самою Україною. Він такий, є шипи, є квіти, такий союз тендентності з силою. Для більшості дизайнерів це дебют. Вінки творять уперше. Згадувати українські споконвічні традиції взялися задля допомоги тим, хто зараз цю ж державу утримує вкупі. Всі гроші від продажу аксесуарів модельєри перерахують на лікування військових. Наша задача
не продавать, вот, а повысить интерес и провести благотворительное мероприятие. Мы хотим помочь в столь сложное для Украины время. Мы ни одну копейку не будем брать себе. А оскільки мета благородна, кажуть, продаватимуть задорого. Десь там буде, я думаю, 5000-6000 це буде стартова ціна для дизайнерського вінка. Можливо, якісь буде трохи дешевші, якісь дорожчі. Але дизайнери знають точно, серед їхніх поціновувачів є люди, які готові викласти навіть більшу суму, щоб отримати бажаний аксесуар. Ну а поки що унікальні творіння дизайнерів доступні кожному. Принаймні їх можна побачити на власні очі або ж сфотографуватися з ними. На огляд відвідувачів їх виставлять на 2 тижні і вже після цього продадуть на аукціоні. Ольга Сас, Максим Чеблін, телеканал Інтер. Далі новини з-за кордону. Олександр Лукашенко зберігає вірність ідеалам 17-го року. Президент Білорусі через прес-службу привітав співвітчизників зі святом Жовтневої революції. У зверненні йдеться про ідеали рівноправності і справедливості, про братні народи Радянського Союзу та потужну економіку. Мовляв, події 17-го року створили умови для національного відродження великої країни, а мир, стабільність, злагода в Білорусі – здобутки Великого Жовтня, зазначає Лукашенко. І жодним словом не згадує про масові репресії та інші принади в лапках влади більшовиків. Сутичками з поліцією закінчилася ніч Гая Фокса в Лондоні. Активісти хакерської групи Anonymous блокували центральні вулиці Лондона. Хода почалася від Трафальгарської площі. Далі протестувальники пішли до британського парламенту і резиденції прем'єр-міністра країни Девіда Кемерона. Поблизу Букінгемського палацу почалися бійки з поліцією. 15 активістів затримано. Демонстрацію проти капіталізму провели з нагоди річниці порохової змови. 1605 року англійські католики спробували підірвати парламент, щоб знищити короля Якова І. Я не задоволений владою у світі, я обурений роботою політиків. Мені не подобається, що світ котиться у безодню. У нас є краса, любов, багато інших цінностей, а нас підштовхують до війни та насильства. Маски Гая Фокса на себе вдягли і мешканці Гонконга. Там уперше за 2 дні порушено перемир'я між протестувальниками та поліцією. Сутички поновилися в районі Монкок. Кілька десятків поліцейських, озброєні кийками та щитами, почали відтісняти учасників акції з вулиці. Ситуація загострилась після того, як одного з активістів із розбитим обличчям поліцейські затягли до машини та кудись повезли. Як і раніше, демонстранти хочуть, аби влада Китаю дозволила жителям Гонконга самим обирати політиків на місцях. Ми люди, а політики та уряд хочуть нас продати. Уявіть, я не можу бути господарем у власній оселі. Влада контролює нас повністю, тому необхідно піднятися і боротися, щоб обрати дійсно свого політичного лідера. День відкритих дверей в посольстві найбільш закритої країни світу. Представництво Північної Кореї в Лондоні вперше впустило до себе публіку та пресу. Заради художньої виставки там показали творіння визнаних митців КНДР. Це художники, які побували в Європі. На їхніх полотнах Лондонський Тауер, річка Темза. Північні корейці бачать захід у яскравих кольорах. Так само красиво зображають і свою батьківщину, і, звісно, не оминають увагою політичних лідерів Пхеньяна. Сотні різнокольорових драконів пливуть на випередки. Камбоджа відзначає свято води. Це не просто барвисте шоу, але й головне свято країни, яке знаменує початок сезону рибної ловлі. Мешканці і гості Камбоджі стають свідками рідкісного природного явища. Річка Тонлесап змінює свій плин. У дощовий сезон вона тече з півдня на північ, а потім у зворотному напрямку. Нинішні урочистості перші після трагедії 2010 року. Тоді під час фестивалю у штовханині загинули понад 350 людей. Щоб уникнути трагедії цьогоріч, кількість охоронців збільшили до 5000. Такі головні новини станом на 12-ту дня. Наступного разу побачимось о 2-й. А щохвилини дізнаватися про перебіг подій зручно та просто на нашому сайті подробності.ua. На все добре.